Неділя поблизу Майорська була гарячою. Щойно Володимир заступив на пост, над головою почали свистіти кулі. Спочатку працював один, стрілецька, 5.45 працювало, не дуже інтенсивно. І так підключився ще один автомат, і закріпили вони це все 7.62. Це йшли такі обстріли по нашій верхній позиції. Прицільний вівся вогонь, що вони розуміють, де ми є, що куди вони стріляють. Армійці на провокацію не відреагували. Ворог збільшив калібри та інтенсивність. У бік українських захисників полетіли 82-міліметрові міни. Ви взагалі вилізли отак на терикончик, там все обстріляно. Ну, міни тут теж звична справа. До 10-20 мін практикують. А щоб українські армійці не могли пересуватися навіть власними позиціями, ворог дистанційно мінує периметр протипіхотними мінами, забороненими міжнародними конвенціями. Вони перекручували міни на РПГ, стріляли цими мінами і, як сказати, під шумок кидали ПОМ-2. Є характерний хлопок, коли вона викидає розтяжки свої. Почули цей хлопок, здійснили доповідь, все переміщення було закрито. Тої сторони немає заборон. Заборони є в нас. В тої сторони заборон немає. Після того, як міну знешкодили, армійці виявили на снаряді нове маркування, яке свідчить про те, що окупанти отримують із Росії вже не застарілі радянські, а сучасні боєприпаси. ПОМ-2 Р1БС. Цей різновид міни прийнятий на озброєння в Російській Федерації в 1997 році. Саме ця міна, оцей примірник міни, виготовлений в 2002 році. Якщо стандартна ПОМ-2 самознищується протягом проміжок часу від 4 до 100 годин, то ця міна, вона не знищується. Вона як встане на бойовий звіт, так і буде стояти до тих пір, поки хтось її не зніме. У сусідньому Зайцевому теж гаряче. Ось це вирва від міни, яка прилетіла на позиції минулого тижня. Такими захисників Зайцевого окупанти засипають майже щодня. Загроза тут може бути як із землі, так і з повітря. Дедалі частіше ворог використовує безпілотники не лише для спостереження, а й для активних боїв. Найчастіше з них скидають уламкові гранати. Цей безпілотник, до нього зачіплений ворог. Тобто він прилітає до определеного місця, і я так розумію, що там дистанційно нажимається якась кнопочка, і те, що він несе, воно просто летить вниз, і все. Він собі летить назад, а те, що цей падає. Може, люблять нашу бригаду. Так як ми з Західної України, у них є якась особлива любов до нас. Армійці впевнені, ворог активізувався через ротацію на супротивній стороні, яка відбулася на початку минулого тижня. Нині розвідкою боєм новоприбулі найманці шукають слабини в обороні українського війська. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Донецька область, 5 канал.